Сьогодні на місці майбутнього притулку у двоповерховій будівлі за адресою вулиця Радіаторна, 40, побували журналісти Суспільного. Незабаром заклад має прийняти перших постояльців, котрі можуть тут переночувати. А за рішенням соціальних працівників, які працюватимуть у відділенні, у деяких випадках і залишитись на тривалий період. У розпорядженні постояльців будуть ліжка, душ, усе необхідне для прання та пресування речей, а також кухонне обладнання. Крім того, в центрі працюватимуть фахівці, які можуть допомогти у питаннях соціального захисту, відновлення документів, реєстрації місця проживання та іншого. Кімнати для жінок, дві суміжні, і для чоловіків. На сьогоднішній день там до 34 осіб, але не виключно, що можливо і менше, враховуючи той факт, що у нас коронавірус. Тобто ми маємо дотримуватися протиепідемічних заходів. Понад 20 років на другому поверсі цієї будівлі працює управління Державної казначейської служби в Заводському районі Запоріжжя. Розташування у будинку притулку для бездомних людей керівники цієї установи вважають не дуже вдалою ідеєю. У нас, здається, пандемію коронавірусу ніхто не скасовував. Люди вчора ходили тут без масок, не дотримувалися правил карантину. Я розумію, це люди з вулиці, але якось треба все це нормально організувати. В нашу установу приходять клієнти, медики, вчителі, мами відвідують, щоб уточнити щодо виплат соціальної підтримки. А боронь Боже, піде поширення коронавірусу. Гарантувати хоча б здоров'я своїх підлеглих я не можу, якщо так будуть сюди ломитися з вулиці. Ми заходимо через перший поверх, а там всередині решітка, яка доволі слабенька, так би мовити, номінальна перепона. Ми не вибирали. Це приміщення, яке знаходиться на балансі міської департаменту комунальної власності, і Запорізький міський територіальний центр є в оперативному управлінні. І тобто це приміщення єдине, яке є в територіальному центрі для того, щоб надавати такі послуги. Тобто виходили з того, що мають. За словами Олександра Косача, ремонт в притулку вже завершений, облаштований окремий вхід. А з часом в паркані, який обнесений задній двір будівлі, буде зроблена хвіртка зі спеціальним дзвоником задля виклику чергового. Наразі до відділення відбувається набір персоналу, після цього притулок відкриває свої двері. Для реалізації цього проєкту із бюджету Запоріжжя виділили 500 тисяч гривень на ремонт у приміщенні та закупівлю побутового обладнання.